Ще бачимо, тривають протести жителів громад, яких згідно рішення Кабміну, громади, яких згідно рішення Кабміну приєднують до міст. Зокрема, бачили акції протесту, перекриття доріг і у Княгнінку, і в Заборолі. Також неодноразово вони сьогодні, вже вдруге, наскільки я знаю, приходили під стіни облдержадміністрації. Теж хотіли зустрітися із паном Погуляйком, але знову ж таки його не було. Він завжди в якихось роз'їздах, відрядження. І знов заступника, та, замість себе. Так, так. Традиційно там. І якраз ось ці акції протесту. Як ви розцінюєте цю ситуацію? Чи можна якимось чином зарадити саме цим людям, які не хочуть приєднуватися? Сьогодні вийшли вже 4 ОТГ: і Зарічанська з Володимир-Волинського, і Гуто-Боровенська з Кам'янки-Шиського району. Їхні представники також були на акціях протесту під Кабміном. Ну і знаю, що протягом цих все-таки 5 років чи 6 років, точніше, обласна рада дослухалася до думки громад, до думки навіть кожного села, куди вони хочуть приєднатися, в яку громаду піти, а ось бачимо, цим рішенням все це перекреслюється, правильно я розумію? Дивіться, як називається закон, яким здійснюється оцей етап адміністративно-територіальної реформи? Закон про добровільне об'єднання громад, так? Угу. І слово ключове тут – добровільне об'єднання. Так от, ми вже другу каденцію системно працюємо, обласна рада має на увазі, над тим, аби справді це об'єднання було на добровільних началах. Всі гострі кути ми намагалися через публічну площину провести. Хто не задоволений, проводили засідання комісії. Дуже багато засідання комісій профільної, а це комісія, яку очолює мій побратим свободівець Анатолій Вітів з питань законності, вона розглядала оці конфліктні ситуації. І всі ці кути вдавалось згладжувати. Навіть доходило до того, що на сесіях, коли йшло питання внесення змін, перспективний план розвитку громад, формування громад, що ми кожну громаду, яка десь іде зміни, ставили на голосування окремо, угу, щоб більшість депутатів мала можливість висловитись. Так от, до тих пір, поки не прийшла ця зелена влада, обласні ради і Волинська в тому числі, працювала виключно на те, аби ці об'єднання відбувались в добровільному руслі, так як того вимагає закон. Ми категорично виступали проти, і була відповідна фракція, і заява фракції Всеукраїнського об'єднання «Свобода» проти примусового об'єднання громад. Ще тоді, коли зелена влада тільки внесла законопроект про те, що обласні ради, угу, усуваються з того процесу погодження перспективних планів, і ці погодження виключно на обласні державні адміністрації переходять. Вони тоді нас не почули, а ми говорили, перше, об'єднання добровільні, це не обговорюється, так вимагає закон. Друге, частина громад, які не визначились, куди їм іти, так звані білі плями, ми беремо їх за принципом доцільності, другим кроком, долучаємо до сусідніх. Або виходячи з якихось історичних реалій, традицій, або враховуючи економічні показники, щоб ця громада, до якої приєднуємо, не перестала бути самодостатньою, або якісь культурні зв'язки, або географічні, де ближче, або інфраструктурні через дороги, mm-hmm, так, сполучення транспортні. І таким чином йдемо на вибори. І тоді даємо можливість одну каденцію тим громадам проіснувати так, як вони себе бачать. Mm-hmm. Тобто ті громади, які об'єдналися уже, їх ні в якому разі не можна чіпати. Їх треба пустити на загальні вибори, дати можливість каденцію пожити. 12 грудня минулого року
фракція, отам монофракція, при допомозі ще кількох голосів, цей закон протягує, обласні ради усовує з того процесу, і почалося. Починають громади, які легально створені, які визначились, що вони хочуть самодостатньо існувати, які обрали, провели перші вибори, обрали законне керівництво, сформували свої виконавчі апарати, їх починають викидати, десь доліплювати до когось, чого категорично не можна було робити. І от недавно Шмигаль, той другий прем'єр-міністр, заявив, що вони вже закінчили той етап адміністративно-територіальної реформи, який завершився формуванням громад. Так, о, громади вже все по всій Україні створені, всі довольні, всі повинні посміхатися і готуватись до виборів. Ну, ми бачимо, як довольні в нас на Волині. І по всій Україні так робиться. Отой поспіх, оце нерозуміння, чому одна громада вирішила не йти до іншої. Тобто є регіональна специфіка, є якісь культурні зв'язки, є певні ментальні розбіжності, вони абсолютно їх не враховують. Таке враження, що в Києві видніше, чому Гуто-Баровенська громада, наприклад, на Камінь-Каширщині, повинна йти до Каменя-Каширського. Розумієте? І діло в тому, що ще не всі громади, які не згодні були сьогодні. Так, бо, наприклад, Привітненська громада з Лукачинського району, вони просто десь виявились не поінформовані. До мене дзвонили, що правда, що сьогодні збираються? Наступний раз ми приїдемо. От вам ще одна, вже п'ята. І ще є інші громади, які не приїхали. Я знаю, що й Олицька не надто довольна, що до Цумані. Але ви виявляєте, скільки зусиль ще довелось докласти, аби ряд громад, які мали доліпити, все-таки відстояти. От, зокрема, багатостраждальна Мар'янівська громада. Величезними зусиллями ми її відстояли. Громада дійсно самодостатня. Велицька громада, яку до Голобської хотіли доліпити, відстояли. Гуто-Боровенська громада. Там навіть не йшлося, в Камінь-Каширському районі, не йшлося про те, що її мають приєднувати. Її в останній момент до Каменя-Каширського кинули. А я спілкуюся з головою, з його заступником і кажу: почекайте, я з вами мав 2 тижні тому розмову, як у вас справи? Ви казали: прекрасно, перевиконуємо бюджет, в нас є лишки, в нас сотні тисяч, це ми зможемо зробити, ми хазяйнуємо навіть ліпше, як збиралися. От вам питання самодостатності, а їх раз і приліплюють до Каменя-Каширського, що їм, ну, навіть географічно відстань дуже велика. І весь Камінь-Каширський район – це невеличка Сушичненська громада і все решта. Так. Одна громада плюс ще 3 великих сільради – Великоглушанська, Малоглушанська і Щитинська з Любешівського району. От щодо тих 3 громад, вони теж до мене телефонували і радились. Як їм ліпше? Вони хотіли свою громаду створити. І ми шляхом аналізу, шляхом роз'яснювання роботи, Валентин Малиновський, добре нам відомий доктор права, доктор наук, політичних, от, політичних, перепрошую, трошки, може, дав більше пану Валентину Ярославовичу. Ми переконали ту громаду, що в самостійній конфігурації вони не зможуть бути. І поставили їм питання, коли вони в цьому вже переконалися, поставили питання: ви мусите йти або під Любешів, або під Камінь-Каширський. І вони в останній момент, як кажуть, на останню сходинку потяга, встигли подати документи, що вони йдуть в Камінь-Каширський. Це було виважене, об'єктивне, правильне рішення. Ну, Гуто-Боровенська туди не вписується жодним чином, я вважаю, і тому їхні протести я абсолютно розумію. Так само, як і інших. Бо я кажу, неправильно, якщо громада створена, відбулись вибори, обране керівництво діє легально, що Княгинівська громада, скажімо, вона не може себе фінансово забезпечити. Ну, з іншої сторони, можливо, і логічно, щоб вони йшли шляхом все-таки створення спільної громади з Луцьком.
Але дайте їм можливість пожити самостійно повну каденцію. І поруч буде жити Луцьк. І вони через ту каденцію побачать, варто їм говорити про об'єднання з Луцька чи не варто. Ні, отак взяли, перекреслили, отак комусь в Києві захотілось. Вибачте, а чому тоді Підгайцівська громада, чому Липинська громада не об'єднується з Луцька? От дивіться, відродження, багатоквартирки, територія Липинської громади. А фактично це Луцьк. Тролейбуси ходять. Вулиця Підгаєцька. Половина вулиці місто Луцьк, половина Підгайці. Це теж фактично межі стерлися міста і оцієї громади. Ні, там було комусь видно в Київ заїхати, повирішувати питання. Тим дали можливість мати самостійну, а тим не дали. То якби вже не використовували таких подвійних підходів, то може і ті не протестували. Але вони дивляться, а що тим можна, а тим не можна. Розумієте? От ці подвійні стандарти теж викликають соціальне збурення. Але я кажу, справедливо було би дати можливість одну каденцію пожити кожному. І потім через одну каденцію самостійного господарювання всі побачили, як їм будувати своє майбутнє. І все б красиво, акуратно стало би природнім чином на свої місця. А не отак, що викликають купа конфліктних ситуацій. Ми бачимо, навіть не лише, так би мовити, протестують якраз сільські ОТГ, та навіть депутати Ковальської міської ради зверталися до Кабміну з вимогою чи з проханням не приєднувати до території міста та дві сільські ради Ковальського району, Тойкуцька і Доротищинська, якщо не помиляюся. Та. І все-таки цікаво, чи буде якась реакція депутатів обласної ради, взагалі обласної ради стосовно цих протестів стосовно цього примусового приєднання. Ну і цікаво, на вашу думку, яка роль все-таки була депутатів Верховної Ради в затвердженні ось цього рішення. Та? Ну, знаємо, що працювала якась робоча комісія кулуарно під час карантину. Дійсно, не було ніяких громадських обговорень. Вони в облдержадміністрації ніби це самі вирішили і поприєднували ті чи інші села. Знаємо також про протести, наприклад, в Любомському районі Зачернецька сільська рада. Та люди не хочуть приєднуватися до Смілянської сільської ради, якою, так би мовити, опікується депутат Гусь. І, ну, і та сама Вінницька ОТГ, яку взагалі розділили, навіть попри те, що вона вже створена, частину до Лукач, частину до Зимного. Цікаво, ну, все-таки, чи яка думка от депутатського корпусу, і чи якимось чином депутати зможуть, наприклад, теж звернутися чи до Кабміну, чи до президента щодо ось цих, на думку багатьох жителів, тих несправедливих рішень. Щодо Тойкутської і Доротищинської громади, я розумію, що і так вважаю, що там дійсно теж прийняте несистемне і поспішне рішення. Ви просто візьміть, подивіться по території, де Тойкут і де сам Ковель. Ну, це штучне утворення, ну, однозначно штучне. Тому що там вже можна сказати, вони заходять в Полісся, навіть так, ну, може не в глибоке, але точно в Полісся, а це міська громада. Ну, я вважаю, що там потрібно було мудріше рішення приймати. І зрозуміло, що ці сільські ради кажуть, стоп, а що, нас навіть думки не спитали. А що нам Ковель пообіцяв? А Ковель то нічого не пообіцяв, бо переговори навіть не велися. І в тому проблема. Дайте їм можливість провести переговори і сказати, от, якщо нам Ковель зробить раз, два, три, дорогу, лікарню, пільги, ще щось, і ще й побудує щось в селі, можливо, якусь переробку, щоб місцеві мали кілька десятків, хоча б робочих місць, якщо не сотень, і скажуть, так, ми йдемо до цієї громади, бо вона дбає за нас. Вона збирається спершу в нашу сільську раду, якщо вона піде вкласти інвестиції, підтягнути до рівня міста і тоді тільки приєднуватися. Якщо так, спершу вкладаєш в сільську громаду, а потім вона вливається в цю, то про таке, така має бути послідовність подій, про таке можна вести мову. Ну, але не навпаки, ось так. Я кажу, це для мене теж була дивина, чому ось так вчинили до міської громади.
Так само і щодо інших громад. Щодо обласної ради, я думаю, однозначно ми це питання порушувати будемо. Попри те, що в нас немає жодних важелів впливу зараз, нас усунули з цього процесу, але представники громад до депутатів телефонують, звертаються, вимагають, добиваються. І я думаю, що на оці їхні прохання ми змушені будемо реагувати. Чи шляхом прийняття якогось звернення, чи якимсь іншим чином. Я ж кажу, ми вчинили міжсесійний період таким чином, коли треба було оперативно реагувати, як оприлюднення спеціальної заяви фракції Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Думаючи, що це спинить процес необдуманого усунення місцевих рад від процесів формування перспективних планів розвитку громад. Ну, не доходить до цієї влади зеленої. Вона десь, як кажуть, на своїй зеленій хвилі діє. На превеликий жаль. І щораз більше людей просто розчаровується. Я кажу, ви ж подивіться, різні середовища, наростає невдоволення, різні середовища. І вони таке враження, що хочуть людей потрохи всіх проти себе налаштувати. Чи вони думають, що вони так місцеві вибори виграють? Ну, я впевнений, що не виграють. Ну, якраз, якщо говорити вже про місцеві вибори, то найбільші побоювання, ось, зокрема, в приміських громад, про те, що їхні інтереси не буде кому представляти через новий виборчий кодекс. Як ви оцінюєте ці ризики? Чи дійсно це так? І чи варто внести якісь дійсно зміни, щоб ті сільські ради, які будуть приєднані до Луцька, щоб, ну, принаймні один депутат міг представляти той чи інший, ту чи іншу сільраду, принаймні? Я мало вірю в те, що ця влада Зеленського взагалі на щось спроможна, тому не буду загадувати. Угу. Але я ще раз наголошу, справедливо було би, так як громади визначились, дати їм можливість піти на загальні вибори, бо перші вибори вони відбувалися ситуативно, угу, міру готовності громади, на загальні вибори і подивитись, як вони живуть, як живе той сусід, той сусід. І то не рік, не два, а всю каденцію. І зі сталим головою міським, сільським, там громади, mm-hmm, і депутатським корпусом. І тоді робити висновки. Ну, а зараз? Зараз цим громадам, в разі, якщо їх змусять піти на ці вибори, mm-hmm, так, в тій конфігурації, яку уряд вже відрапортував, що вони зробили, то, мабуть, їм треба громадам думати про лідерів своїх громад. Тому що ці громади матимуть право висувати своїх мажоритарщиків і вигравати. Хоча не скрізь. Проблема по Луцьку залишається. Mm-hmm. Тому що міська громада ітиме через пропорційні вибори. Yeah. То вже кожен сільський мешканець повинен подумати, яка політична сила буде захищати його в цій місцевій раді. І за ту й голосувати. Тому що чим більше набирає політична сила, тим більше по рейтингу особистому вже депутатів від тої сили зайде в ту раду. От, ну, ви розумієте. Так. Якщо набирає 20%, припустимо, заходить 11 чи 12 депутатів, найліпших, які по своїй структурі політичній набрали найбільший відсоток. От людям треба думати, хто в Луцьку, яка політична сила, захищатиме їхні інтереси. Вже сьогодні пора думати. І голосувати не за якісь тимчасові під вибори створені політпроекти, а за ті політичні сили, які діють системно. А я кажу, націоналісти, наприклад, свободівці завжди саме так і діють. Бо ми намагаємось в обласній раді закинути копійку, підтримати фінансово наших побратимів, наших голів ОТГ, наших депутатів в конкретних громадах на низу. Трошки з районного бюджету, трошки з ОТГ і трошки з обласного, щоб та копійка була внизу. От ми діємо по такій вертикалі. І я думаю, що при таких підходах інтерес найнижчої ланки завжди буде представлений і захищений. Чи визначилася ваша політична сила вже із кандидатом на міського голову Луцька?
Ми ще ж не знаємо всіх правил гри. Угу. Цей закон ще не прийнятий, і він обговорюється. Це від багатьох чинників залежить. Але я скажу одне, є кілька кандидатур, які будуть обговорюватись. У нас достатньо кандидатур. Це міський наш очільник Микола Федік. Це наш Сергій Кудрявцев, який був першим заступником голови облдержадміністрації, який теж активно зараз в міському житті працює як громадський діяч. І ну, є інші кандидати. І все залежатиме від того, яка кандидатура буде визнана в процесі обговорення найдоцільнішою. І я впевнений, що кожен наш побратим підтримає той вибір більшості свободівської і виконає волю своєї політичної сили, як справжній солдат своєї команди. Ще хотів запитати вас стосовно вашого бачення та ось кадрової політики Зеленського стосовно призначення голів райдержадміністрації. Знаємо, що ну, вже небагато стало, залишилося, так би мовити, для них роботи, але все-таки ті призначення, які були зроблені Зеленським, вони вас не бентежать? Та не те слово, що бентежать. Ну, уявіть собі, рік пройшов, а він не може людей на місцях знайти. І не лише по Волині, скрізь багато районів залишаються без голів районних державних адміністрацій. А де вже нікого не знаходить, то починають брати, ну, як то кажуть, мох і болото. От в Лукачах призначили представника так, опозиційного людину Медведчука, угу. По суті. В Ратному першим заступником призначили людину Медведчука. Фактично, з партії регіонів. Колишнього, угу. Мельника Андрія. Ну, ми з депутатами з ним були. Він від партії регіонів в минулій каденції. Віть собі, той Андрій Мельник зразу говорить, дивіться, як класно зробив Погуляйко. От. Він поставив там, значить, цей металодетектор, угу. Турнікет і все, давайте ми приймаємо положення. Ми те саме на рівні району зробимо, щоб не заходив хто хоче, бо ще документи подійні, ще хто ми тут в списку виборців може покраде. І він нав'язує своїм депутатам, давайте брати приклад з Погуляйка. Розумієте? От ці, от, що вертаються, от так бачать, що ото Погуляйко все зробив правильно. А люди не просто сміються, люди плюються з того. І кажуть, ну почекай, почекай. Всі кажуть, хай ну трохи карантин закінчиться. Розумієте? І от він таки закінчиться, бо нічого не буває вічно. І Погуляйко відчує справжню силу і справжню думку волинської громади. І це неминуче станеться. Якщо він ще цього не розуміє, в його є ще шанс повернутися обличчям до тих людей. Ну і останнє моє запитання буде, напевно, стосовно сьогоднішнього призначення міністра культури та інформаційної політики. Ви згадували, що ви теж є журналістом, і це теж випускник факультету журналістики КНУ, та Олександр Ткаченко. Чи вірите він, що він, чи вірите ви в те, що він дійсно підніме нашу культуру та і буде захищати наш інформаційний простір? Не вірю, скажу відразу. І ось чому. Тому що він, на жаль, не був з когорти тих журналістів, які, перш за все, чесне слово, ідею несли. Він от таким собі пристосуванцем був. І вже, як представник, народний депутат Зеленського, теж почав говорити, ой, а давайте там трохи повикидаємо з закону про мову деякі речі, от давайте там дещо скасуємо. Mm-hmm. Розумієте? Він, як йому говорить, оце його фракція і інші, він як конформіст, не маючи справжнього ідеологічного стеження, виконує їхні забаганки. Він критикує і береться змінювати закон про нашу українську мову, то який він буде міністр? Він такий самий буде служака народу, а насправді не служака народу, а слуга олігархів. І от вам відповідь на те питання. Я більше того скажу.
Чому так довго не можуть міністрів набрати? Чому не можуть набрати голів райдержадміністрацій? Бо народ вже не хоче мати з цією владою, хто розумний, хто думає, що буде завтра, і хто хоче зберегти своє обличчя, вони з ними вже просто не хочуть мати нічого спільного. А йдуть за що? Ну, то за гроші в першу чергу. Тому що вони попадають під вплив олігархічних кіл, їм обіцяють, що ти ж будеш нормально себе почувати, і вони, а, Бог з ним, пан або пропав, хоч ненадовго, зато може потім поживу нормально. До речі, і по адміністративно-територіальній реформі, оте, що одних приєднували, других не приєднували, і що така вакханалія робиться, і купа недовольних протестів, це теж наслідок того, що кожен перекроює при цій владі під певні свої фінансові або олігархічні проекти. Більші, менші, латифундистські чи інші саме інтереси. І от тут і домінують. Тому тут кум-сват-брат і хороший дядя, і грошовий мішок вдалося порішати, а там не вдалося порішати. І от вони сьогодні тут під стінами облдержадміністрації. І побачите, це далеко не останній ще протест. І вони будуть радикальніші. Бо облдержадміністрації, ці ж громади, дали добу і сказали, якщо завтра, до кінця доби, ви ж знаєте, не буде конкретного рішення по їхніх питаннях, вони будуть просто блокувати доїзд вивезення сміття до сміттєзвалища. А це справді буде проблема. Ми опиняємось зараз під ситуацією, не дай Бог, до якої допустив отой львівський мер Садовий. Угу. Коли за кілька днів фактично місто стало тонути в смітті. Не дай Бог, звичайно. Але я думаю, що, як кажуть, поставлено питання правильно. Або вживайте заходів так, як хочуть громади, або ми будемо боронитись всіма доступними методами. Тому я їх осуджувати не буду. Ну, все-таки ми сьогодні зустрічаємося напередодні професійного свята журналіста. Та давайте закінчимо нашу розмову. Все-таки, можливо, які у вас є побажання та колегам чи колишнім колегам, та і які, можливо, настанови і на що варто звертати, чи які взагалі виклики стоять перед українськими журналістами? Я би колегам побажав в першу чергу об'єктивності і того, що називається «дорожіть своїм ім'ям». Можна завжди щось зробити за гроші. Але можна сказати, брудної роботи я ні за які гроші робити не буду. І пам'ятайте золоте правило журналістики. Не нашкодь. Тобто завжди треба думати про відповідальність за кожне журналістське слово. За те, що ти в Фейсбуці написав, публікації написав. Хай це буде критично, якщо це справедливо, так. Але якщо це може нашкодити якісь добрі справи, тобто не прораховані всі ризики, то ліпше ще раз подумати і написати виваженіше, злагодженіше. І те, що називається, більше дружити з оціночними судженнями. Хай вас бояться, але хай і поважають.